Ну що, друзі, потрібно запускати вже баньку. Дивіться, що я придбав. Майже останній етап. І залишилось ще придбати каміння для того, щоб обкласти трубу і все інше, щоб можна було туди лити воду. Тож сьогодні будемо ставити саму топку, під'єднувати ось цей нержавіючий димохід, робити туди отвір, і все це будемо робити в прямому ефірі. Так що обов'язково переходьте, підписуйтесь і дивіться, питайте, на всі запитання буду відповідати.